Якщо ви тут, отже, вже маєте її знати. Лідія Тар має багато талантів. Тар почала свою кар'єру в ролі диригента Клівлендського оркестру та симфонічних оркестрів Чикаго і Бостона, аж поки не перейшла до нас, у Нью-Йоркську філармонію. У 2013-му Берлін обрав Тар своїм головним диригентом. Відтоді вона живе там. Також Лідія писала музику для театру і кіно, і вона одна з 15 еготів, тобто тих, хто отримав усі 4 найбільші премії шоу-бізнесу. Дякуємо за візит, маестро. І вам дякую. Дякую. Як там пишеться? Не дуже. Я постійно щось чую. За чутливістю до шуму Шопенгауер визначав інтелект людини. Ви ніколи не втомлювалися від емоцій? Так. Так, таке буває. У нас проблема. Я отримала новий дивний емейл. Немає потреби лізти в скандали. Я хвилююся. Вона починає закриватися в собі. Щоб скинути маски, служіть композитору. Розкрийте свої душі, свої его і так особистості. Потрібно стати перед публікою та Богом і знищити себе. Вона мене лякає. Дар.